Добрий вечір, шановні телеглядачі. На телеканалі «Рудана» щотижнева програма «Контакт». Гість нашої студії – начальник служби у справах дітей виконкому міськради Хорожова Лариса Миколаївна. Добрий вечір. Добрий вечір. Лариса Миколаївна, перше питання таке. Чи існує на сьогоднішній день в нашому місті проблема соціального сирітства дітей і як вона вирішується? Шановні криворожани, дійсно, на жаль, не тільки у нашому місті, але і в цілому в Україні, проблема соціального сирітства на сьогоднішній день існує. Але налагодженій роботі, співпраці структур, які причетні до вирішення долі дітей, в нашому місті розроблена ціла система і достатньо ефективний механізм, який за останні роки і привів до того, що в нашому місті кількість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, з кожним роком зменшується. Якщо декілька років тому, це 2006 рік, нараховувалось таких дітей 3 тисячі, то на сьогоднішній день у місті таких дітей 2030. Це, перш за все, ми здійснили нашу давню мрію про те, щоб цих дітей з кожним роком ставало все менше і менше. Завдяки чому так відбувається в нашому місті? Ну, перш за все, що головним завданням як служби у справах дітей, так і Центру соціальних служб сім'ї і молоді, ми поставили завдання подолання соціального сирітства шляхом збереження біологічної сім'ї. Центр соціальних служб сім'ї і молоді уже у цьому році поповнився дуже великою армією соціальних фахівців, які надають допомогу саме сім'ям в отриманні документів, сприяють у працевлаштуванні, надають психологічну допомогу, бо там працюють фахівці і психологи, юристи, фахівці соціальної роботи. І тому надання допомоги біологічній сім'ї, вивчивши її всі потреби і проблеми, з якими сім'я стикається на той чи інший момент, ми таким чином намагаємося зберегти сім'ю і залишити дитину, не доводячи до того, щоб притягувати до адміністративної відповідальності або позбавляти батьківських прав, подаючи позов до суду. І таким чином це дає можливість дитині виховувати свої рідні сім'ї. Другим шляхом вирішення питання соціального сирітства ми вважаємо те, що якщо дитина у нас сиротіє, таких дітей уже у цьому році у нас посиротіло 226, вони залишилися без батьківського піклування або посиротіли, то ми намагаємося влаштувати дітей до сімейних форм, це перш за все. І тільки 10 із цієї кількості, яку я назвала, тільки 10 дітей ми влаштували до державних закладів. Це або діти дорослі, вони посиротіли, навчаючись в професійно-технічних навчальних закладах, або діти дуже з тяжкими невилікованими хворобами. Всіх інших дітей мешканці нашого міста взяли на виховання під опіку, піклування або прийомну сім'ю, або будинки сімейного типу. І декількох дітей із знов посиротівших теж вдалося усиновити теж мешканцями нашого міста, наше українське національне усиновлення, ми йому віддаємо пріоритет. Тому я дуже вдячна і користуючись нагодою, що я можу звернутися до телеглядачів, подякувати їм за ту турботу, яку вони проявляють до дітей, про яких вони знають, що в нашому місті ще є такі діти. Але більшість із 2030 дітей у нас уже влаштовані до сімейних форм виховання. Це більше 1700 дітей. Але залишається декілька. Це дорослі діти. Я зразу говорю про те, що маленьких дітей ми намагаємося зразу же, якщо дитина посиротіла і ми встановили статус цій дитині, ми підбираємо для цієї дитини сім'ю. Такі кандидати у нас є і в усиновителі, і в опікуни, і піклувальники, і вихователі будинків сімейного типу. А
Решта дітей, які залишаються в наших інтернатних закладах, вони теж чекають людей, які виявлять бажання, і ми готові надати допомогу в встановленні контакту, допомогу в оформленні документів і надати роз'яснення щодо різних форм сімейного влаштування дітей. Тобто ви йдете на зустріч, так, таким людям? Так. Лариса Миколаївна, як захищаються житлові права дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Це дуже проблемне питання, але воно в нашому місті вирішується теж всіма органами виконавчої влади. І на той час, коли дитина залишається позбавленою батьківського піклування чи дитиною-сиротою, зразу же встановлюється статус дитині. І разом зі статусом вивчаються питання, чи є у дитини житло, в якому вона проживала на цей момент. Складається акт обстеження, якщо це житло є. І тут теж закон на захисті прав дитини, житлових прав. Якщо дитина не була власником цього житла, а проживала, виконкоми районних у місті рад теж мають право закріпити за дитиною право користування цим житлом. Складається акт обстеження. Якщо дитина і одна зареєстрована у цьому житлі, то виконкоми районних у місті рад мають можливість здавати такі квартири в оренду, щоб не накопичувалися борги, коли дитина вийде або з сімейних форм виховання, або з державного закладу, щоб дитина мала своє житло і могла повернутися у закріплене житло і продовжувати там своє життя. Але, на жаль, є дуже багато дітей, за якими закріплюється житло, але дитина в цьому житлі не проживає, на неї не йдуть нарахування, але залишається проживати або батьки, позбавлені батьківських прав, або інші родичі. І якщо вони не сплачують комунальні платежі, то виконкоми подають разом з комунально-житловими підприємствами, вони подають позови до суду. І вже у цьому році було подано позовів до суду щодо стягнення заборгованості з цих осіб на суму 300 тисяч гривень. І судами вже задоволено сума 200 тисяч гривень. Ті діти, які не мають свого власного житла або користування житлом, таких дітей ми з 16 років, це відповідно до чинного законодавства, виконкоми районних у місті рад ставлять на квартирний облік. І дитина з 16 років стоїть на пільговій черзі на отримання житла. Але дитина, коли вона виходить з під опіки, з прийомної сім'ї чи з державного закладу, у нас розроблена система, у нас є соціальний гуртожиток, якщо дитині немає де жити, ми за допомогою Центру соціальних служб сім'ї і молоді влаштовуємо до соціального гуртожитку цю дитину. Або якщо вони продовжують навчання, вони проживають у гуртожитках в тих навчальних закладів, які вони продовжують своє навчання. Лариса Миколаївна, декілька років поспіль вже у квартирах дітей вищеназваної категорії проводяться ремонти. Чи планується і у цьому році, у наступному році проводити подібні? Так, мені дуже приємно доповісти нашим телеглядачам про те, що в Кривому Розі – це одне із міст в Україні, де діє дійсно програма підтримки багатодітних сімей дітей пільгової категорії. І відповідно до цієї програми уже четвертий рік міська влада і депутатський корпус виділяють кошти, затверджують програму в цій програмі і виділяються саме на ремонт квартир, але там, де дитина є власником чи користувачем, тільки одна дитина. Ми вже за 4 роки відремонтували 31 квартиру. У цьому році закінчується ремонт 5 квартир, і ми готові, буде дуже приємно, коли керівництво міста до новорічних свят будуть вручені так звані ключі від відремонтованих квартир тим дітям і тим особам, які вже досягли 18 років, які закінчили, вже деякі закінчили навчання, і вони зможуть повернутися в своє житло і розпочати нове життя, створювати сім'ї, народжувати дітей. На минулий рік теж ми вже дали пропозиції до формування бюджету. Ми плануємо і на наступний рік
відремонтувати 5 квартир таким дітям, які є тільки одна дитина, являється власником або користувачем цієї квартири. Ця програма у нашому місті діє, і міська влада підтримує ці починання, бо діти-сироти в нашому місті знаходяться на особливому рахунку і потребують більше уваги і допомоги з нашого боку. Прізвище тих, кому зробили ремонт у квартирах, не будемо називати? Ні. Пусть це буде новорічним подарунком. Це буде так новорічний подарунок. Добре, Лариса Миколаївна, з ким ви співпрацюєте при вирішенні питань соціального захисту дітей цієї ж категорії? Я вже називала, це наші структурні підрозділи, які причетні до вирішення долі дітей. І хочу ще раз наголосити, що це Центр соціальних служб сім'ї і молоді, це Комітет у справах сім'ї і молоді, Управління освіти і науки, Управління охорони здоров'я, Управління праці соціального захисту і всі інші організації і з підприємствами, і з депутатами працюємо. Але більше ми працюємо з Центром соціальних служб сім'ї і молоді. Бо саме до них, до їх фахівців надходить інформація про долю тієї чи іншої дитини. І ми розпочинаємо роботу саме з першого повідомлення. Коли нам стає відомо, що дитина потребує соціального захисту, ми зразу вивчаємо потреби цієї дитини, і перш за все, ми намагаємося зберегти сім'ю, а якщо вже нам не вдається, бо, на жаль, бувають і такі випадки, коли приходиться дітей захищати від своїх батьків. Від своїх біологічних батьків. І тоді ми, вивчивши всі проблеми, які існує в тій чи іншій сім'ї, перш за все, тільки в найкращих інтересах дитини. Спочатку працюємо з родичами, якщо є родичі, які б могли взяти на виховання ту чи іншу дитину. Якщо родичів немає, то в нашому місті є велика армія людей, які пройшли вже навчання, вже змотивовані у них їх бажання. Ми вивчили не тільки особові справи, а й умови проживання цих людей. І ми бачимо, що в цю сім'ю можна дитину направити для того, щоб вона продовжувала своє щасливе життя. Але перш за все, я хочу наголосити, ми не для людей підбираємо дітей, а ми підбираємо для дитини, підбираємо родину. Щоб хлопчику чи дівчинці подобалися і мама, і тата, і їх умови проживання, і їх інтереси, якими живе сім'я. Для цього у нас ми використовуємо таку форму, ми маємо можливість і нагоду на вихідні дні, але тільки щоб дитина відвідала цю сім'ю, але тільки після того, якщо сім'я вже у нас є в банку даних, як кандидати усиновителі, опікуни, піклувальники або прийомні сім'ї. Тоді ми тільки розпочинаємо працювати з цією сім'єю. Тобто кропіткий процес, але він ефективний, так? Ефективний. Він дає позитивні результати, бо дуже багато звертаються мешканців, коли побачать дитину на якихось заходах, чи відвідуючи державний заклад, їм сподобалась дитина. І вони звертаються або прочитали в засобах масової інформації, що залишилось повідомлення, що залишилася дитина без батьківського піклування. Ми не маємо можливості і не маємо, відповідно до чинного законодавства, ми не можемо порушити і надати дозвіл на знайомство з цією дитиною, бо ще у дитини немає статуса, і ми нічого не знаємо про тих людей, які бажають. Тому тут дуже, як ви дійсно сказали, це дуже кропітка робота, бо ми вирішуємо долю дитини. І найголовніше, щоб дитина була щаслива, так, да, у цій сім'ї. Щоб дитина була щаслива, але ми враховуємо те, що вона вже зазнала негаразд і пройшла вже певний шлях і має вже певний досвід того життя, якого вона не заслуговує. Ну, а прийомним батькам тільки слід побажати триматися, терпіти і давати все те, що дитина колись загубила, так, батьківського піклування. Так, це дійсно так. І уваги, і турботи. Проблем дійсно, коли дитина потрапляє в нову сім'ю, проблем виникає дуже багато. Йде адаптаційний період, коли дитина привикає до нових умов і формуються нові
сімейні стосунки. Тут на допомогу якраз і приходять фахівці Центру соціальних служб, служби у справах дітей, управління освіти і науки, бо діти дуже багато часу проводять або в дошкільних закладах, або в закладах системи освіти. Тому тут всі працюють на те, щоб не тільки влаштувати, а потім створити умови, і щоб дитина була щасливою. Які пільги передбачено для дітей пільгової категорії? Діти всі, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, отримують пенсію по втраті годувальника, якщо хтось з батьків або обоє батьків померли. Обов'язково аліменти отримують, якщо це визначено через судове рішення. В літній період у всі діти пільгової категорії мають можливість відпочивати в наших таборах «Слава», який кожного року приймає дітей, діти задоволені відвідуванням таких таборів. Коли виповнюється 18 років, всі діти цієї пільгової категорії отримують одноразову допомогу. Діти також мають можливість відвідувати заклади культури, спортивні заклади. В усіх гуртках, а наші діти, які виховуються під опікою, в прийомних сім'ях, в будинках сімейного типу, вони відвідують, ми намагаємося, і батьки, перш за все, це їх завдання, зацікавити дитину, розвивати її здібності, щоб дитина змістовно проводила своє дозвілля і займалася або в спортивних гуртках, або в мистецьких якихось гуртках. Тому теж у нашому місті, наше місто багате на такі заклади, які можуть прийняти, і дійсно приймають, і діти займаються, і здобутки дуже гарні. У нас у цьому році 22 дитини-сироти і позбавлені батьківського піклування були претендентами обласної стипендії, яку вручав губернатор. Це 1500 дітей, які навчаються в навчальних закладах, а 2500 в професійно-технічних навчальних закладах. Таких дітей у нас кожним роком більше 20 дітей. Ми маємо можливість направити в місто Дніпропетровськ, і діти, і вже є декілька дітей, які неодноразово були стипендіатами цієї обласної нагороди. І ними потрібно пишатися. Ми пишаємося такими дітьми, пишаються опікуни, пишаються прийомні батьки, бо всі вкладають у дітей свою любов і свою працю. І результатом якраз і є те, що діти нас радують, а ми їми пишаємося. Лариса Миколаївна, не секрет, що у вашій роботі виникають і складні питання. От з чим вони пов'язані? Ну, перш за все, це питання, коли батьки залишають дітей на один, а особливо маленьких дітей. Є такі випадки і в нашому місті, на жаль. Користуючись нагодою, мені хотілося б звернутися до батьків. Але дуже вдячна тим людям, які не проходять мимо і не бувають байдужими. Так ось останнім часом у нас теж мешканці нашого міста телефонують до служби у справах дітей про те, що за тією чи іншою адресою в тому чи іншому районі нашого міста маленьких дітей залишають на дуже тривалий час одних вдома. Діти плачуть. І були випадки, коли визивали і надзвичайну працівників служби надзвичайних ситуацій, коли приходилося відчиняти двері, забирати дітей, і батьків тривалий час вдома не було, тому ми, спеціалісти служби, разом з кримінальною міліцією, ми теж дуже співпрацюємо з кримінальною міліцією у справах дітей, таких дітей ми направляємо до центрів соціально-психологічної реабілітації. І потім виникають питання. Батьки скаржаться на те, що забрали їх дітей, просять вирішити питання з повернення дітей в сім'ю. Але ми повертаємо дітей, але перш за все ми вивчаємо причини, з яких дитина, маленька дитина тривалий час знаходилась сама вдома, і чи створені там умови, чи немає там насильства чи жорстокості по відношенню до дітей. І потім комісії з питань захисту прав дітей, які існують в кожному районі нашого міста при виконкомах районних у місті рад, якщо вони надають дозвіл на повернення, то дітей ми повертаємо. Друге питання, проблемне питання, це коли при розлученні батьки не тільки ділять майно,
якісь там скарби свої, але коли вони ділять дітей, коли дитина стає заручником оцих їх негараздів, люди вже не можуть між собою разом жити. Тому тут ми тільки можемо порадити, щоб вони пояснили, дитина не повинна бути залучена до цих проблем, які виникли в сім'ї. Вони повинні пояснити дитині, що батько з мамою стали різними людьми, але мама любить свою дитину і тато любить свою дитину. І дитині задавати питання, з ким ти хочеш залишитись проживати, це теж дуже є неправильним, неетичним по відношенню до дитини. Оце теж дуже важке питання, і суди дуже ретельно розглядають питання. І навіть якщо вже суд прийняв рішення, з ким проживати дитині, на цьому не зупиняються сварки батьків. Тому от ці два питання, коли залишають дітей одних вдома, потім не можуть повернути. І друге питання, коли не можуть вирішити, не втручаючи до цих сімейних скарг дітей. Ми тільки намагаємося рекомендувати, залучати психологів, роз'яснювати, що дитина – це відображення сім'ї, і дитина потім виросте сама, порозуміється. Але якщо правильно стосунки між батьками зорієнтувати один одного, то проблема все ж крутиться навколо дитини. І тому батьки повинні розуміти, і дітей ніколи не залучати до сімейних свар. Це такі... на жаль, не всі батьки мають освіту сімейного психолога, так? А було б непогано, да, проводити такі консультаційні пункти і батьків запрошувати туди. Такі пункти у нас є. У нас Центр соціальних служб проводить «Родина для дитини». І при наших центрах соціально-психологічної реабілітації, які у нас є в нашому місті, і батьки можуть звернутися до будь-якої служби у справах дітей і до служби нашої міської. І своєчасно, якщо вони бачать, що назріває якась проблема, то вони можуть звернутися, і фахівці порадять, як можна вийти з тієї чи іншої ситуації, не нашкодивши дитині. Добре, отже, батьки, вставайте з диванів і прямуйте прямо до служби у справах дітей чи центру соціальних служб, і вам там дадуть дійсно таки цінну пораду. Щоб ви не були у програші зі своєю дитиною. Лариса Миколаївна, я знаю, що в місті зникли притулки. З чим це пов'язано? Ну, перш за все, як я вже говорила, що з кожним роком у нас кількість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, зменшується. А друге, ми разом з кримінальною міліцією, з управлінням розвитку підприємництва, з управлінням освіти, комітетом у справах сім'ї і молоді, ми проводимо рейдові заходи «Діти вулиці». І якщо раніше в ході рейдових заходів «Діти вулиці» ми направляли за рік 98-100 дітей до притулків, то останні роки в ході рейдових заходів ми і мешканці бачать, що в місті немає таких дітей, які б жебракували. І то останні роки направлялися таких дітей 40-50 дітей. Це перше. І за рік у притулках ми аналізували кожного року, і у нас 2006 рік дітей проходило по 500 дітей, а останні роки у нас було 200-250 дітей у трьох притулках. Тому і виникла така необхідність закрити притулок, як Пролісок, і притулок в центральному міському районі. Але у нас існував ще Центр соціально-психологічної реабілітації в Саксаганському районі на вулиці Озерна, 17. І ми реорганізували притулок номер 1 в Жовтневому районі Новотутіна, реорганізували Центр соціально-психологічної реабілітації. Ці два центри, які у нас залишились, вони повністю задовольняють потреби нашого міста. На сьогоднішній день у двох центрах у нас перебуває 90 дітей. 20 із них – це діти з інших регіонів. Це є у нас хлопчик з Ялти, Софіївського району, Широковського, Криворізького району. Тобто ми двома центрами соціально-психологічної реабілітації, які можуть... діти, в яких можуть знаходитись, до 9 місяців, а в притулках діти знаходились до 3.
Це дає нам можливість більш ретельно вивчити проблему дитини, повернути її в сім'ю, попрацювати з сім'єю. Або за цей період знайти для дитини сім'ю, яка взяла її на виховання і подальше проживання. Добре, Лариса Миколаївна, можна вже зараз підбити підсумки роботи вашої служби у 2013 році, так? Який він рік вийшов для вас? Ну, що хочеться сказати? Ну, перш за все, хочеться сказати про те, що менше стало дітей, які сиротіють. Більше дітей ми повертаємо в біологічні сім'ї. Це завдяки фахівцям соціальної роботи, про які я вже сьогодні неодноразово говорила. Друге питання, що дуже збільшилась кількість небайдужих мешканців Кривого Рогу, які беруть на виховання дітей. У цьому році дуже приємно, що вже 60 дітей усиновлених. Це діти втратили статус дітей-сиріт і дітей позбавлених, і вони набули статус рідної дитини. По-друге, тільки у цьому році створено 15 прийомних сімей і 3 будинки сімейного типу. Це теж і зараз у нас функціонує 57 прийомних сімей і 11 будинків сімейного типу, де виховуються 158 дітей. Це діти проживають в гарних умовах на власному житлі. Люди в прийомну сім'ю, будинок сімейного типу беруть на власне житло. Діти розвиваються, займаються в гуртках, навчаються. Дуже приємно, і я думаю, що мешканці міста мали нагоду бачити і в сюжетах вашої телерадіокампанії «Рудана». Перший фестиваль провели «З любов'ю в кожне серце», де дійсно прийомні сім'ї, опікуни продемонстрували здобутки дітей. Ми подивилися, які у нас талановиті діти, чим вони займаються, як вони розвиваються. І я думаю, що цей фестиваль у нас буде і на наступний рік. Всі учасники фестивалю отримали дипломи від заступника міського голови Вірлін Валентини Миколаївни. Я думаю, що це і будемо продовжувати і наступному році. Да, буквально коротенько, Лариса Миколаївна, наближаються зимові канікули, діти залишаються без нагляду. Що ви бажаєте батькам і взагалі, чи заплановано службу у справах дітей, якісь заходи під час зимових канікул? Під час зимових канікул не тільки службою, але всіма структурними підрозділами в місті кожного року розробляються міські заходи щодо проведення зимових канікул. І тому в засобах масової інформації і в школах будуть обов'язково ознайомлені і батьки, і діти. Це відвідування ялинкових містечок, це відвідування театрів, спортивних наших майданчиків, які льодової арени. Театралізовані вистави з обов'язковими солодощами, так? Так, подарунки. Ми всіх прийомні сім'ї, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, до всіх прийде Святий Миколай і до всіх прийде обов'язково Дід Мороз. Але батькам я хочу порадити, щоб вони змістовне допомогли дітям організувати змістовне дозвілля, щоб вони були змістовно проводили свій час і не залишалися сам на сам вдома і без нагляду дорослих. Лариса Миколаївна, якщо після нашої передачі у телеглядачів виникнуть багато питань, за яким телефоном можна зателефонувати вашу службу чи вашим спеціалістам, аби отримати необхідну інформацію? Будь ласка, 74 46 91 – це телефон служби у справах дітей міськвиконкому. Якщо ви забули цей телефон, в будь-який район, в чергову частину виконкомів районних у місті Рад, будь-яку інформацію, яка стосується дітей, вони завжди передають нам за адресою. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що якась дитина потребує нашої допомоги, потребує нашої уваги, ми будемо вам вдячні за ваше повідомлення і обов'язково цій дитині надамо ту повагу і той затишок, якого вона потребує на сьогоднішній день. Добре, це була програма «Контакт». У нас в гостях була начальник служби у справах дітей виконкому міськради Хоружева Лариса Миколаївна. Бережіть дітей і пам'ятайте, як у книзі «Сент-Екзюпері» ми в ответі за тих, кого приручили. З вами був Ігор Кононенко. На все добре.